А поки рухаємося далі темами. Море стало зеленим, бо зацвіло через сміття, кажуть експерти. У чому причина? Розбиратимемося зовсім незабаром з експертами. Значно забруднилось море, кажуть вони. Причиною стали сильні дощі, які призвели до масового потрапляння в море різного сміття і відходів із міста. Море забарвилося в оливково-зелений колір через цвітіння ціанобактерій. Особливо виражені ці зміни безпосередньо біля берега, в акваторіях пляжів, відокремлених від відкритого моря хвилерізами. Це явище у 2021 році викликано цвітінням ціанобактерій. Зараз для цього найбільш сприятливі умови. Тепла морська вода з температурою 19-20 градусів у поєднанні з низькою солоністю і наявністю великої кількості різних органічних речовин у воді, йдеться у повідомленні. Як виглядає Чорне море на берегах Одеси, розповість наша кореспондентка Айсель Момінова. Вона нам і розповість, чи багато туристів нині відпочивають на пляжах Одеси, і чи дійсно багато водоростей в морі, і чи мають вони характерний ось цей запах, про який йдеться у повідомленні. Айсель, вітаю тебе. Розповідай, що тобі вдалося побачити і дізнатися. Привіт, Іванко, привіт, студія. А нас сюди привів пост еколога Галини Теренко. Обережно, нейротоксини. Після рясних опадів в Одесі зацвіло море. Це так називаємо оливковий прилив. І дійсно, попрошу відразу оператора показати, дійсно, море все зелене, в водоростях і дуже такий нехарактерний, неприємний запах відчуваємо. Але не дивлячись на це, люди, як бачимо, купаються. Повний пляж, просто і діти, і всі. А я одразу розповім детальніше. Це так називаємо оливковий прилив. Це результат рясних опадів, як наслідок високої температури води плюс 19 градусів. І хоч температура висока, але купатися не слід. Це не привід взагалі підходити до води, тому що в воді виявили ціанобактерії афіноземенон. Це мікроводорость, вона дуже токсична, і коли вона потрапляє в організм, вона вражає печень і нервові тканини. Навіть я знаю, що зареєстровані такі випадки смерті собак після купання в водоймах цією бактерією. Але офіційної заборони міська мерія не має, тому вона керується пробами за 22 червня. І вона не рекомендує купатися тільки на пляжах 16, 13, 10 Фонтана, також в Аркадії і Дельфіні. Але як бачимо, пляж повний. Одразу попрошу показати ближче. Люди взагалі не зважають ні на неприємний запах, ні на те, що вода зеленого, такого кришталевого кольору брудного, і дійсно неприємний запах. Але я думаю, що це туристи, і вони не знають просто про заборону. А місцеві, я впевнена, що місцеві не купаються. Наразі ось така ситуація на пляжах. І хоч я розумію, що дуже сонячно, що дуже гарна погода, але наразі закликаю всіх глядачів утриматись від купання. Чи є в тому питання, Іванко? Айсель, бережи себе там і дивися, не обгори на сонці, бо воно сьогодні дійсно палюче. Нарешті дощі відступили. Айсель Момінова, журналістка 7 каналу, з нами була на прямому зв'язку. Говорили про цвітіння води, і зовсім незабаром до нас доєднається експерт Віктор Коморін. Він директор Українського наукового центру екології моря. Ми з вами спостерігаємо, власне, що щороку одна і та сама проблема виникає. Щороку вона з тих чи інших причин до нас повертається. І от запитаємо в експерта, наскільки це звична справа, і до цього просто треба звикнути, а людям планувати свої відпустки в Одесі на липень, а не на червень, бо бачимо щороку просто засилля водорослей біля берегів Одеси, і купатися там дійсно нереально просто. Зазначимо, що кілька днів тому в Одесі спостерігалися рясні опади у вигляді залпового і затяжного дощу. Це викликало підтоплення в традиційних місцях на вулиці Балківській, Хімічній, Приморській, Дерибасівській та на Пересипі. А от, до речі, у Туреччині Мармурове море покрилося слизом через глобальне потепління. Чи причетне і до цвітіння Одеського Чорного моря глобальне потепління, вже незабаром запитаємо в експерта. Сьогодні також поговоримо про таке. За вихідні в Україні потонуло 40 осіб, з них 6 дітей. Учора в Одесі теж ставився такий
такий неприємний випадок. Потонув хлопець, якщо я не помиляюся, йому було більше 20 років. Ось про те, як врятуватися на воді, як врятувати людей, що починають тонути, ми поспілкуємося з лікарем-реаніматологом Юрієм Потапчуком вже за кілька хвилин, тож будьте з нами на прямому зв'язку. А поки повертаємося до зеленого Одеського моря. Віктор Коморін, директор Українського наукового центру екології моря, з нами на прямому зв'язку. Вікторе, вітаємо вас, дякуємо, що доєднуєтеся до ефіру. Чи дійсно причиною цвітіння... Добре чути. Так, вас добре чути. Чи дійсно причиною цвітіння і цього неприємного запаху і засилля водорослей стали дощі і бруд, який потрапляє в Чорне море? Так, це правда, але часткова правда, оскільки це явище цвітіння зараз розповсюджене не тільки біля берегів Одеси. Якщо подивитися на карту, то в це Чорне море увесь північно-західна його частина знаходиться під впливом цього явища. І якщо люди можуть подивитися супутникові карти в інтернеті, в хлорофілу, наприклад, і ми побачимо, що великі плями біля таких великих рік, як Дніпро, Буг, Дністер, Дунай, все це ми побачимо, що там досить велике розповсюдження цього явища. Тобто, якщо взагалом, то і великі дощі, і, скажімо, сприятлива для цих водорослів температура води, і велика кількість біогенних речовин, які потрапили в море, все це спричинило це явище. Ще необхідно відзначити, що біля берегів це одні водорослі, такого зеленого, сино-зелені водорослі вони називаються, вони зеленого кольору. А в центральній частині шельфу ми бачимо інші водорослі, інше цвітіння, але також бурне розростання. Тобто це явище, яке наразі є на всьому північному шельфі. Вікторе, я вірно розумію, це ж вже не перший рік у нас це відбувається. Це якась звична і традиційні процеси, які щороку повертаються в цей період до Одеси, чи це новинка для Одеського моря? Ні, так чи інакше це явище повертається. Інша справа, що кожен раз це може бути дещо інші водорослі, які мають дещо інші характеристики, в тому числі колір, в тому числі от зараз це зеленого кольору з відповідним запахом. Може бути і червоні приливи, вони більш такі загрозливі для екосистеми. Тобто все залежить від зовнішніх умов. Це температура, це солоність і кількість біогенних речовин. Вікторе, а наскільки ці водорослі небезпечні? Чи можна прориватись через них і далі плавати в морі? Чи все ж таки слід утриматися від купання нині? Я б рекомендував утриматись від купання, оскільки потенційно все ж таки це токсичні речовини, це токсичні, можуть бути токсини серед цих водорослей, тобто токсичні водорослі. На жаль, саме ця популяція не досліджена, тобто потрібно досить, скажімо, дорогостояще обладнання. Ми в межах окремих міжнародних проєктів запланували закупівлю такого обладнання і сподіваємось надати більш повну інформацію, якщо не найближчим часом, то принаймні до кінця року, наскільки ж дійсно токсичні ці водорослі. А що стосується риби, виловленої біля берегів Чорного моря в Одесі, чи можна її безпечно їсти, чи при термічній обробці зникає загроза? Якщо мається на увазі токсичні речовини, то вони при термічній обробці не зникають. Скажімо так, на сьогодні я не бачу великих
проблем, якщо виловлену тими, хто полюбляє ловити рибу і, скажімо, у себе вдома її приготує, не бачу великої проблеми щодо цього. Дякуємо вам за вашу думку, пане Вікторе. Сподіваємося, що скоро загроза мине. До речі, а коли очікувати вже чистого моря? Очікувати чисте море? Це комплексне поняття «чисте море». Наразі розроблена морська стратегія України, і там передбачається ціла купа заходів і на найближчі 5-6 років. І навіть тоді ми ще не достигнемо доброго екологічного стану відповідно до європейських директив. Тобто не сьогодні і, на жаль, не завтра ми цього достигнемо. На жаль, проте ми з нетерпінням чекаємо, коли ці стратегії будуть впроваджуватися. А українцям і гостям України буде приємно відпочивати на пляжах і в морі поблизу Одеси. Віктор Коморін, директор Українського наукового центру екології моря, з нами був на прямому зв'язку. Дякуємо, що доєднуєтеся до ефіру. А ми рухаємося далі темами. Для українців зможуть вести онлайн-прописку. Раді рекомендують схвалити відповідний закон. Власне, про що йде мова у цьому законі? Комітет з прав людини, деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій рекомендує Верховній Раді ухвалити законопроєкт про онлайн-прописку українців. Йдеться про проєкт номер 5463 та 54. Цей проєкт впроваджує декларацію та реєстрацію місця проживання в електронній формі. У документі пояснюється різниця між поняттями. Згідно з законом, місце проживання декларується у житлі, яке перебуває у приватній власності, житлі, призначеному для короткострокового проживання. Це гуртожитки, військові частини, спеціалізовані соціальні установи, санітарно-соціальні медичні установи тощо. Місце проживання реєструється у житлі комунальної власності, що підлягає приватизації або у службовому житлі. Проєкт визначає перелік усіх необхідних документів та відомостей, необхідних для декларування реєстрації місця проживання. Забороняється вимагати для декларування або реєстрації місця проживання подання особою інших, ніж передбачених цим законопроєктом документів. Своєю чергою, альтернативний проєкт 5463.1 вводить нову систему реєстрації місця проживання, яка ґрунтується на повідомному принципі. Автори документу вважають, що це дасть змогу збільшити кількість людей, які реєструють своє фактичне місце проживання і живуть за адресою зареєстрованого місця проживання. Водночас це дасть змогу державі отримати максимально точні дані щодо місця проживання громадян. Члени комітету за результатами обговорення ухвалили рішення рекомендувати Верховній Раді включити законопроєкт номер 5463 та 5463.1 до порядку денного 5-ї сесії Верховної Ради України, вказано у повідомленні. Нагадаємо, Комітет з питань цифрової трансформації рекомендує Раді дозволити українцям отримувати прописку онлайн та прибрати з їх паспортів штамп про місце проживання. Це передбачає законопроєкт номер 5463. Як повідомляли ми раніше, Україна на початку травня внесли закон до парламенту. Раніше Міністерство цифрової трансформації рекомендувало українцям переходити на ID-картки. Цифровізація внутрішніх паспортів книжок не буде, підкреслювали у відомстві. До речі, як вам часто доводиться, хто має ось цю ID-картку пластикову замість книжки паспорта, носити з собою ще й величезний листочок А4 з пропискою, що ускладнює завжди власне увесь документообіг, і ось цей листочок вічно знаходиться в якомусь неналежному вигляді. Якщо цей законопроєкт таки розглянуть і він буде прийнятим у Верховній Раді, то вже чекаємо електронної прописки. І, до речі, вже тоді буде ясно, як і далі усе відбувається з електронною пропискою, що до неї підв'язується. Припустимо, військкомати, медичні установи і так далі. Це усе ж взаємопов'язано з місцем реєстрації, тож чекаємо вже деталей цього проєкту.